Уже протягом 13 років засуджені, які відбувають покарання у Бердичівській виправній колонії номер 70, мають змогу щотижня відвідувати богослужіння у храмі імені святителя Василя Великого. Адже спілкування з Богом потрібне усім людям, незалежно від того, по який бік ґратів вони живуть, розповідають священики. Весь час, скільки в 70-ці існує церква, і ще майже 10 років до її появи, духовним життям в'язнів опікується отець Зіновій Ромах. Я перший раз відвідав цю колонію у 1992 році, коли мене запросив начальник колонії повінчати одну людину, яка була засуджена до довічного ув'язнення. З тих пір, починаючи з 92-го року, я приходив сюди на зустрічі з осудженими. Ще у нас на Україні тоді в колоніях церкви не існували практично. Не було такого завдання, не було такого благословення. На протязі 1999 року ми приложили максимум зусиль, щоб цей такий храм збудувати, зробити. І у 2000 році, 13 січня, цей храм був освячений високопресвященнішим архієпископом. І з тих пір я ходив сюди на службу практично кожного тижня. У церкви та пенітенціарної служби схоже завдання, зазначають у колонії. Це перевиховати людину, подати їй руку допомоги, вказавши шлях виправлення. У Бердичівській 70 співпрацюють не тільки з православною церквою, а майже з десятком різних релігійних конфесій. Засуджені починають глибше розбиратися в собі, в своїх діяннях, які вони до цього, можна так сказати, робили. Дивляться це трошки зі сторони і розуміють, що це неправильно. Проти Бога, проти якось людства. Багато хто з них повертається зовсім до другого життя, звертається вже в газети з об'явами женитися. Нові створюються сім'ї, в цих же сім'ях вже родяться діти, і дуже позитивний результат. Засуджений вже бачить, раді чого він живе, задля чого. І для цього щось робить, щоб вже йому жилося в цьому світі краще. Каємося, стараємося бути поближе к Богу і надіємося на лучшу життя. У нас є такі люди, які увірували тут і тут хрестили їх в цій церкві. Тут і хрещення проходять. Якби у життя засуджених Бог прийшов раніше, вони, можливо, і не опинилися б у тюрмі, каже церковний староста. А вже перебуваючи у колонії, в'язні шукають духовного порятунку. Понад 60 систематично відвідують храм. Цього разу відвідини священниками 70-ки позначились освяченням усіх її приміщень. Такої процедури забажали і керівники установи, і ті, хто відбуває тут покарання. Що таке освячення? Освячення кожна людина і є спеціальний чин освячення житла, чин освячення приміщення, що ми, як ми говоримо мовою, сучасною мовою, що ми говоримо, що ми, коли приходимо туди, ми вносимо свою енергетику, це ми так говоримо, а насправді, що ми в молитвах просимо за щастя благодаті Пресвятого Духа, щоб зайшов на це місце, тому що вода, це з тих часів, що Іоанна Хрестителя, вона очищає від всякого, так як завдання води очищати від всякого бруду, так само і після того водою, окропляючи священою водою приміщення, всі стіни, там все, що нас навкруги нас є, ми і разом з тим і приєднуємо молитву, і це очищає це приміщення, дає людині, знаєте, робить іншу атмосферу. Священнослужителі розділились на 4 групи та пройшлись виправною колонією. Освятили адмінбудівлю, промислову зону, кімнати для побачень, житлові приміщення тощо. Не забули і про ту категорію в'язнів, які засуджені до довічного позбавлення волі і живуть в умовах майже повної ізоляції від світу та людей.